Hola chicos, ya es divertido. Estamos jugando este juego el día de hoy. La casa del vecino y de mi casa. ¿Escucharon eso? No. Sí. Esto tiene un ejercicio. Обжирепному аншаны родственно дарю на сыра вони чурьи. И сегодня ман в дусе уголзинул чуэнин дейнин серный соктьм. Сок. Come on.
передає зурдія. Мавсі обжрепному аншани розпну даріна сира в манічур'ї. І сьогодні мандусю глзінув чуєнін дійнін сірн. Паяк!